Види сучасних комп'ютерів. Комп'ютери різняться за розмірами та можливостями. Існують навіть суперкомп'ютери, дуже великі комп'ютери, які можуть виконувати надскладні обчислення. Також є маленькі комп'ютери, вбудовані в авто, телевізори, стереосистеми, калькулятори та домашні прилади. Ці комп'ютери створені для виконання обмеженої кількості завдань. Слово комп'ютер є похідним від англійського слова «computer», яке перекладається як обчислювач. Сучасні комп'ютери виконують безліч завдань, іноді не пов'язаних з математикою. Персональний комп'ютер або ПК це комп'ютер, призначений для одночасного використання однією людиною. Найчастіше використовують настільні. Та портативні комп'ютери. Стаціонарний комп'ютер це звичайний комп'ютер. Стаціонарний означає непереносний, той, який стоїть на одному місці. Зазвичай такі комп'ютери більші та потужніші за інші типи персональних комп'ютерів. Портативні комп'ютери. Портативні означає переносні. Портативні комп'ютери це легкі мобільні ПК з тонким екраном. Портативні комп'ютери можуть працювати від батарей, тож їх можна взяти з собою куди завгодно. Існує багато типів переносних комп'ютерів. Найчастіше виділяють ноутбуки, нетбуки, ігрові ноутбуки та інші. Ноутбук портативний персональний комп'ютер. Який може працювати тривалий час без під'єднання до електричної мережі. Нетбуки мають менші розміри та орієнтовані на перегляд веб-сторінок, роботу з електронною поштою та офісними програмами. Планшетні комп'ютери дуже схожі на плаский екран. Планшетний комп'ютер дозволяє працювати за допомогою спеціального пера. Або пальців без використання клавіатури і миші. Також такі комп'ютери можуть перетворювати рукописний текст на друкований. Комунікатор кишеньковий персональний комп'ютер розмірами як записна книжка та має деякі можливості мобільного телефону. Такий кишеньковий комп'ютер зараз має більш знайому назву. Смартфон. Мікрокомп'ютер це вбудований у годинник пристрій, телефон або навіть одяг. Такі комп'ютери використовують у медицині та у побутових приладах.